І ми повертаємося до студії і продовжуємо розмову про нерухомість. Пане Віталію, ви почали говорити до реклами про те, що те майно, яке є у кримських злочинців тут, на території материкової України, воно є під арештом. Ну, є так, під арештом в рамках кримінального провадження стосовно державної зради вказаних осіб. Слідчий і процесуальний керівник, вони були зобов'язані вжити таких заходів, і за допомогою відповідної ухвали суду було арештоване це майно. Це вже доволі таки тривалий час. Скажіть, будь ласка, а от те майно, наприклад, ті люди, які купують крадене майно, наприклад, підприємці того ж пана Коломойського, чи можемо ми застосовувати до них якісь кримінальні провадження, як до людей, які свідомо купують крадене майно на аукціонах, які влаштовують окупанти? Чи це інша історія? Ну, я думаю, тут треба підходити до конкретного випадку і вивчати кожен конкретний випадок. Говорити про обізнаність людини в тому чи іншому питанні треба це все з'ясовувати безпосередньо, отримуючи конкретні відомості, конкретні документи і розуміючи їх лінію поведінки. Тому, я думаю, так однозначно зараз відповісти на це питання неможливо. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що вони можуть дзвонити в студію і задавати свої питання. А у мене питання до пана Сергія. Ну от, є СПЧ. От людина, в неї, ми розуміємо, тобто зараз ми вже обговорюємо приватне майно просто людей. От, наприклад, повідомлення було про те, що 27 травня в Севастополі, це величезний скандал, тому що підконтрольна окупантам влада міста, вона почала запровадила генплан і планує 3000 ділянок приватних, на яких розташоване сьогодні майно, будинки, під багатоповерхову забудову. То фактично ми говоримо про те, що люди будуть відселені, от люди виходять на мітинги, але ну що далі? І от про що ми? Уявляйте собі історію. У людини є приватне майно, там будується багатоквартирний, начебто людині немає куди подітися, вона має в цьому багатоквартирному будинку або отримати квартиру, або просто не отримати нічого. І от ми говоримо про те, що якщо людина, наприклад, підпала під таку ситуацію, отримала квартиру, ну що робити? Чи може вона все ж таки подавати в ЄСПЧ про те, що у неї забрали земельну ділянку, забрали будинок? Ну, дивіться, це знову ж таки та ситуація, коли необхідно розглядати кожну проблему, кожну людину індивідуально. Бо все буде залежати від... Ну, по-перше, розумієте, коли Європейський суд розглядає питання правомірності втручання, то він, перш за все, дивиться на те, чи залишається людина, наприклад, жертвою порушення, тобто, чи залишаються її права порушення. Ну, тут начебто вона взяла компенсацію, начебто. Якщо людина дійсно отримує компенсацію і адекватну, неважливо, хоча б там влада і не мала права цього робити, але порушення таким чином нібито усунуто, то, на жаль, в такому випадку звернення до Європейського суду є малоперспективним. Я не кажу, що це неможливо ніколи. Але тут є ще питання, наприклад, пропорційності, оцінки пропорційності, чи адекватну компенсацію людина отримала. Бо якщо забрали і будинок, і земельну ділянку, а надали лише квартиру, то може бути таке, що ця компенсація не буде визнана адекватною, тоді людина зберігає за собою право звертатися до Європейського суду, зокрема, і вимагати визнання порушення і, як правило, в такому випадку присуджується достатня компенсація для того, щоб відновити становище. Але в кожному випадку все залежить, ще раз кажу, від волі людини. Бо якщо ми говоримо про політичні заяви з боку кримської влади, то фактично ми маємо, ну тут я погоджуся певною мірою з паном Бабіним, що тут все ж таки є певний економічний розрахунок, що люди не будуть звертатися до міжнародних установ, бо все ж таки рішення здебільшого виконуються хоча б в частині сплати компенсації. І Російська Федерація, якщо не брати такі гучні справи, там як Костянтин Маркін, якщо там не брати ЮКОС і так далі, ми в інших справах Російська Федерація тихенько, як мінімум, компенсацію сплачує і все.
І, як правило, проблеми можуть бути зі зміною законодавства, з переглядом рішень. Так от, розрахунок йде на те, що, отримавши дуже великий зиск, за це доведеться сплатити відносно невеличку суму компенсації, і економічно це може бути вигідним з точки зору кримської влади, яка, власне, і розраховує на це. Тому тут питання, ще раз, я про це вже говорив і повторю, питання, чи змиритися з цим, чи продовжувати боротися. І той, хто бореться, ну, частіше за все ж таки отримує результат. На відміну від того, хто не бореться, і шансу на отримання компенсації в такому випадку він не має взагалі. Давайте все ж таки обговоримо цей момент. Я хочу прояснити. Якщо у людини забирають майно, от як це зараз в Севастополі, те саме, до речі, по Судаку і по Ялті, теж ці генплани, їх не було. У нас в Криму не було жодного міста, який мав би собі генплан. І тут вони зараз є, і там йдуть величезні площі під забудову. І от людина вирішує, чи вона отримує квартиру і, наприклад, грошову компенсацію, чи вона подає в суд, щоб що. На що вона, між чим вона обирає? Ви знаєте, зараз насправді це така трішечки спекуляція про те, як це може виглядати. Зараз є лише заява, і наскільки я знаю про те, що відбувається, йде лише обговорення генпланів. Тобто є загроза. Загроза, вона, ну, зараз ми говоримо про дії політиків, а навіть не про рішення там парламентарів. І фактично Ну, є закон, який подали. дії політиків – це ще проект закону. Те, що вже проходить через парламент і стає законом, це можуть бути різні речі. І дії політиків, вони можуть бути спрямовані на те, аби спонукати людей, наприклад, позбавлятися від цього майна, яке обіцяє бути проблемним, аби, можливо, таким чином трішечки пожвавити економіку, або стимулювати переселення населення з окупованих територій в інші місця, звільнити від місцевих мешканців ці території. І дуже важливо розуміти, що тут є от такі кроки, які змушують людей просто турбуватися про свою власність, і реальні кроки. А от що ми маємо реального, до речі? Я б хотів нагадати реакцію російської влади, щоправда, вона не була тривалою, але вона була на рішення міжнародного арбітражу в справі Коломойського проти Російської Федерації. Коли ключовим в справі, ну, йдеться про захист інвестицій, і ключовим в цьому питанні було питання про те, чи може арбітраж брати цю справу до розгляду, чи має він юрисдикцію розглядати цю справу, бо фактично йшлося про територію України, громадянина України і так далі. Інвестиції, це трошки інше. Але після того, як суд визнав, що він має юрисдикцію розглядати цю справу, виникла дуже серйозна загроза, те, що він винесе рішення проти Російської Федерації. І от тут цікавим є реакція російської влади на таку загрозу. Що вони зробили? Бо одразу протягом десь 2 тижнів лунали заяви від різних політиків про те, що дійсно так робити не можна, що трішечки погарячкували, ні, ніхто майно забирати не буде, і треба якось розробити механізм сплати компенсацій. І от ця реакція є більш показовою на те, як російська влада реагує на такі от міжнародні органи, в тому числі, на такі от загрози і так далі. Тому заяви політиків, які є зараз, я не виключаю, що, знаєте, як кажуть, той бешений принтер в Російській Федерації може надрукувати і підписати такий закон. Але насправді поки що, ну, я б не сприймав це як реальне порушення. Поки що є загроза розмови про те, що право власності буде порушено. І навіть якщо певна територія потрапляє під багатоповерхову забудівлю, це ще нічого не означає до того моменту, допоки до конкретної людини, до конкретного власника не прийшли з певними вимогами. А від того вже треба вибудовувати позицію. Зрозуміло. Пані Юля, я хочу у вас, от ми вже заговорили про Коломойського, ви досліджували, наскільки я розумію, державне майно і майно великих власників. Тому що от є повідомлення зараз про те, що продаються, кримські чиновники виставляють на продажу те, що було націоналізовано. І там, до речі, великий список, там і майно Коломойського, Приватбанку, там дуже багато всього. І є
момент воно виставлено на продажу, і воно продається, але якось не дуже жваво. От в чому причина може бути? Ну, я так розумію, що все ж таки, по-перше, ніхто не хоче вороване купувати. Да? Тобто ті люди, які дійсно володіють великими грошима, настільки великими грошима, щоб купити те майно, вони розуміють, що це майно воно дійсно вороване, да? Тобто воно не належить тим, хто намагається його продавати. І тому зрозуміло, що будуть проблеми у подальшому. Тобто немає довіри до влади кримської. Не бажають купувати. Ну, оскільки Але чи буде це стосуватися ця сама обережність, коли мова піде про приватні? ну, я думаю, це Тому що купує такий самий приватна людина, російський громадянин, який вважає, що Росія назавжди. Ну, знов-таки, повертаючись до того, що говорив пан Сергій, да, на даний момент це є спекуляцією, тобто поки що з цією ситуацією ми не зіштовхнулися, і ми не можемо зараз говорити, яким чином будуть поводити себе приватні громадяни Але у нас, Російської наприклад, Федерації. є так? такі речі, як забудова, там є заповідники українські, такі як Тиха бухта, де вже є теж плани, де об'явлені конкурси. Тобто це наші заповідні території, де йде забудова. Ми знаємо, що в Севастополі в тому ж було забудована велика кількість квартир, які продавалися на первинному ринку. Є в самій Росії є інвестиційні програми для того, щоб росіяни купували і приїжджали в Крим. І для кримчан, до речі, таких програм немає. Тобто, але мені цікаво, наскільки це велика проблема. Є якийсь моніторинг, скільки в нас взагалі земель так відібрали? Ну, ми насправді своє дослідження закінчили десь 1,5 роки тому, да, тому далі те, що відбувається зараз, ми вже не моніторили, але я так розумію, що нам, ну, як державі, да, необхідно відслідковувати ті процеси, які там відбуваються, і абсолютно необхідно формувати свою позицію стосовно того, що ми будемо з цим робити. Тому що на даний момент дійсно у нас є дуже обмежена кількість інструментів впливу на ту ситуацію, яка там є, але все ж таки нам треба дати відповідь, що ми будемо робити з цією ситуацією після того, як окупація закінчиться, да, тобто хто буде покараний, хто отримає ту власність, яку купівлю-продаж ми визнаємо, да, ну, тобто дуже багато, да, яку не визнаємо, тобто і цю позицію треба дуже чітко сформулювати, і її треба дуже добре прокомунікувати для того, щоб ті люди, які будуть навіть думати там про те, чи купувати, чи не купувати, щоб вони знали, що коли окупація закінчиться, українська влада зробить так. І якщо українська влада чітко скаже, що будемо карати за те, що ви купуєте вкрадене, то я думаю, що це зменшить їх бажання купувати крадене. Пане Геннадію, тоді от ми вже говорили в перерві про цю проблему, що робити з тією нерухомістю, яка, ну, зрозуміло, люди купують на первинному ринку. Там де забудова, це фактично втрати української держави, земля, оці ці речі. І що робити? Друге питання. Ми знаємо історію, що люди продають майно, власноруч продають, не повідомляючи українську сторону. І є таке певне упередження тут про те, що Україна не визнає. Законом не визнає. І що так і буде, і можна продати майно, і потім після деокупації повернутися і забрати, і як і не було оці купівлі-продажу. Поясніть, будь ласка, чи так це з точки зору міжнародного права можна продати, а потім прийти і забрати? Ну, тут є дві складових. По-перше, сам факт окупації не порушує свободу договору фізичних осіб, свободу розпоряджатися належним майном. Пробачте, у нас пан Василенко, Володимир Василенко на телефоні. Я просто хотіла б задати йому вже пару питань, а потім ми продовжимо. Доброго дня, пане Володимире. Добрий день, пане. Добрий день, вітаю вас. Це пан Василенко, суддя Міжнародного суду. Пане Володимире, в мене до вас є питання. От ми говоримо зараз про нерухомість в Криму. Це дуже про земельні ділянки, про те, що чим довше триває окупація, тим більше власників змінюють один одного. Так, є
Є моменти, коли справа йде про так звану націоналізацію, тобто фактично відйом українського майна у власників і української держави, але є і моменти, коли громадяни особисто просто продають. Поясніть, будь ласка, як от такі моменти після деокупації вирішуються в світі, що має Україна як держава, чи має вона визнавати те майно, яке було забудовано, те майно, яке було продано в Криму власноруч власниками? Ну, відповідно до міжнародного гуманітарного права, зокрема до норм 4-ї Гаазької конвенції 1907 року, потім 4-ї Женевської конвенції 1949 року і додатково протоколу номер 1 до 4-ї Женевської конвенції. Окупуюча держава, а Росія є окупуючою державою або держава-окупант, повинна поважати право приватної і державної власності. Тому будь-які там акти так званої націоналізації, конфіскації, відчуження без згоди законних власників є нелегітимними з самого початку. Вони не визнаються як легітимні акти і в разі зміни режиму, тобто деокупації території, ця власність, яка була незаконно відчужена, вона повертається законним власникам. Що стосується правочинів фізичних осіб на окупованій території, то вони можуть, звичайно, вони вільні розпоряджатися своєю власністю, і тут міжнародне гуманітарне право не забороняє таких правочинів, якщо вони відбуваються відповідно до загальновизнаних принципів цивільного права. Дякую, пане Володимире. Ну от фактично цей коментар, поясніть, будь ласка, що таке загально визнані принципи права? Ну, це коли особа якась, а точніше дві, як мінімум, особи, які здійснюють правочин щодо переходу права власності, усвідомлюють свої дії, перебувають при здоровому глузді, що вони діють це добровольно і без впливу сили або погрози силою, усвідомлюючи. Тобто те, що ми спостерігаємо от в цій, скажімо, там, де українська влада, коли хтось в Києві хоче відчужити квартиру на користь іншої людини. Це покладається на спеціальні органи, уповноважені інституції, зокрема, тому і складніший порядок переоформлення нерухомого майна, як правило, воно або коштовного рухомого майна, яким є автомобілі. Тобто створюється додаткова інституція, яка перевіряє згоду сторін, добровільність, розуміння ним своїх дій, щоб бомж за, перепрошую, пляшку горілки не продавав квартиру. Хоча таке трапляється через недобросовісність. Але якщо немає інституції, якщо оборудка здійснюється, наприклад, на окупованій території, але власник бере і власноруч. Ну як? Тобто ми не визнаємо юрисдикцію цих інституцій. Тобто вони є. І це дійсна проблема, оскільки якщо обидві сторони вчинили цей правочин добровільно, як сказав професор Василенко, то міжнародне право гуманітарне його визнає. І при поверненні Крима Україною наш закон про, зараз повну його назву, про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території не визнає, тобто як мінімум реєстрацію таких правочинів. І тут дійсно є певна колізія. Бо і зрозуміло, що певні недобросовісні люди думають на ній зіграти. Тобто, коли Крим повернеться Україні, скажуть, що не усвідомлювали дій. І, до речі, такі от заяви Аксьонова будуть грати на користь позивачів. Вони будуть говорити, що вони ці правочини здійснили під тиском, маючи острах втратити їх, і тому вони демпінгували, скажімо, в ціні. Тому тут пан Аксьонов грає, скажімо, в стратегічній перспективі проти на українську сторону. Да. Тобто тоді буде цей аргумент дуже легко буде документувати. Це схоже на те, коли наш генпрокурор іноді заявляє, що Янукович злочинець до того, як це довів суд. Хоча ми як приватні особи, це знаємо, але презумпцію винуватості ніхто не скасовував. Відповідно, тут якби він робить нам послугу і робить послугу тим, хто планує в подальшому судитися за таке майно.
До речі, з вашого дозволу ремарку не зовсім про майно, умовно кажучи, Коломойського, хоча Приватбанк уже державний, це майно, в принципі, юридичної особи, де 100% акціонером є держава Україна. Тут я думаю, що Україна може грати паралельно з міжнародними судами, ще й основуючись на принципах міжнародного права, які, зокрема, кодифікує Комісія з міжнародного права при ООН. Є в 2001-му були кодифікований розділ про відповідальність держав за порушення міжнародного права. Зокрема, якщо не помиляюсь, 42 стаття цієї кодифікації говорить, що країна, права якої були порушені, вона може вчинити, тобто, аналогічні дії. Забране майно Приватбанку, на сьогодні державного. В Україні дуже багато російських банків. І насправді принципи міжнародного права дозволяють, скажімо, Забрати Сбербанк? ну, забрати майно, не Сбербанк, очевидно, акції ми не відберемо, але насправді є така практика. Я так розумію, що це має бути рішення суду. Це має бути рішення І насамперед, в звичайно. якості компенсації для того, щоб компенсувати втрати приватним особам. От це цікава історія, тому що про це багато дуже говорять. Ви знаєте, це аналог того, ми, звичайно, ходимо в суди, але всіх наших полонених і заручників ми повернули тільки шляхом обміну. По суті, позаправового, а політичного обміну. Думаю, що із майном нам треба усвідомити ефективність цього шляху, бо коли забирають майно, яке належить наближеним до Путіна олігархам, воно набагато чуттєвіше, ніж дуже довгі і тривалі суди. Тим паче, що, повторюю, що кодифікація міжнародного права – це так зване soft law, яке право, воно не є зобов'язальним, але воно чітко передбачає можливість таких дій у відповідь. Це цікаво, пане Віталію. Ну, це до вас тоді питання про те, що якщо ми маємо злочинців, наприклад, Аксьонова або злочинця Константінова, який має тут недобудовані, до речі, багатоповерхівки. Є рішення певні. Чи можемо ми рано чи пізно говорити про те, що майно цих людей може бути конфісковане на користь тих, хто поніс втрати через їх рішення? Ну, безумовно, якщо ці особи будуть в рамках кримінального провадження визнаними потерпілими, і саме з діями винних осіб буде завдана їм шкода, то відповідно, як один з механізмів забезпечення, скажімо, відшкодування можливо і бути в ході там, скажімо, чи цивільного позову, якщо заявить потерпілий його в рамках кримінального провадження забрати відповідне майно, або вже згодом, наприклад, держава, якщо це були збитки завдані держави, держава може його конфіскувати в залежності від норми статті, яка передбачає ту чи інший вид санкції, вже відповідно його реалізувати на свою користь. Але ж, як і говорять наші міжнародні експерти, які тут присутні, тут треба говорити про право власності, дійсно, що воно було, що воно дійсно підтверджується, що це власність цієї особи, а не просто, скажімо, огульно на основі якихось припущень забирати це майно. Тобто має бути рішення суду в будь-якому разі, яке говорить про те, що шкода нанесена саме цій людині, саме така шкода, так, саме тими але людьми або от інституціями. експерт перед цим говорив, він скоріше про принцип взаємності говорив, коли уряд однієї країни обмежує права громадян, наприклад, України, а в свою чергу уряд України має право обмежити права громадян Росії, наприклад, на території України. Ну і відповідно тут ми вже застосовували це до питання власності. Тут, ви знаєте, це надзвичайно тонке питання, і я не думаю, що варто гратися з цими поняттями, тому що власність є власність, і власність вона захищається, і тут треба обережно підходити, щоб ми потім не були ще стороною відповідачем в даному питанні. І тут треба комплексно підходити, в тому числі з залученням міжнародних юристів, міжнародників, які нам Зрозуміло. радили в цьому питанні. Насправді, от те, що зараз з'ясувалося, це те, що є механізми. Насправді є можливості. Можливо, не зараз. Але у України теж є дуже великий люфт правових можливостей, які можуть допомогти відповісти щось на можливі, і це дуже вірне зауваження, можливі конфіскації українського майна на території Криму. Ми маємо вже закінчувати другий блок, і я
Хочу попрощатися з нашими з кількома нашими гостями, не всіма. У нас подякуємо Віталію секретареві, секретар, я просто пробачте, Юлії Коздовіні і Сергію Зайцю за дуже ретельну консультацію стосовно майнових питань в Криму. А ви не перемикайтеся, ми повернемося після невеличкої реклами.